Допомога крихітці. Для порятунку Вікторії Полюги, що бореться з орфанною недугою, у Львові організували благодійний ярмарок. Діагноз дівчинки – спінальна м'язова атрофія. Зцілити малечу може всього один укол, та його вартість – 2 мільйони 300 тисяч доларів. Щоб долучитися до збору коштів у парку культури, упродовж дня волонтери продавали прикраси, іграшки ручної роботи та солодощі. Всі виручені кошти з ярмарки підуть на збір уколу Золгенсма, який необхідний для дівчинки, для того, щоб вона одужала. Про долю дівчинки дізналися із соціальних мереж. Ярмарку вирішили організувати небайдужі волонтери, у нас є команда волонтерів.